звати Олена. Я проживаю на території США вже як 10 років. І я буду офіційним представником продукції Coachwood в США. Я дізналася про компанію Coachwood приблизно рік назад. Мене дуже зацікавив сам цей процес, він для мене дуже сильно захоплюючий. Залиття посудної смоли, виробництво, дерево, мені здається, що це щось таке, що приваблює всіх. І дуже довго спостерігала, на жаль, із-за пандемії у всьому світі. Мені прийшлося відкласти трішки свої плани, тому що я запланувала ще зробити раніше. Виробництво, якість – це просто щось неймовірне. Чесно кажучи, це перший, напевно, випадок в моєму житті, коли очікування і реальність зовсім інші. Тобто це вже виглядає насправді набагато краще, ніж те, що ви бачите на фотографіях. Це просто неможливо передати, наскільки воно красиве, і потрогати його – це реально щось неймовірне. Ні, молодці, капець, такого розміру стіл. Це дуже гарно. Ви молодці, це капець. Чесно, я бачила фотографії, але вживу це набагато крутіше. І всі покрили. Оці вже не можна рухати, бо вони свіжо покриті, щоб не лишити відбитки. Дуже часто на дереві оці. Це коробочка на ювелірку. Вау! Вона фугурного механізму. Супер. Можна подивитися, якщо тут є якийсь виріб? Зараз хіба своє колечко. Давай. Камені. Я просто думаю про американський ринок. У нас же ж має бути кольцо, рахується. Загально прийнята міра – це 3 зарплати чоловіка. Тому і не поміщається. Яка вартість, якщо не секрет одної шкатулки? Для чого? Це подвійна? Тому що це або для подвійної жіночої каблучки, або для обручок. Класно. Я вам скажу чесно, на відео тут зовсім не передається, наскільки воно гарне. До того, щоб це ніж можна подивитися. Я тут помітив, що знизу вже по чуть-чуть від води, від мила появився нальот на камні. Ми можемо його помити в ультразвуковій мийці. Супер, давайте. Воно буде як новеньке. Давайте. Зараз можна. Хай буде. Не бачите. Для мийки можна, то й Яка різниця між лазером і гравіровкою? Вау, гарно. така задумка. Він з епоксидки ми тоді могли тільки тут невеличкий фрагмент залити. З нього все і почалося. Так. Те, що я дивилася, у нас роблять епоксидні, я була в Аспені, і я бачила, хлопчик робить теж такі дощечки в кав'ярнях, але якість, звичайно, вони роблять просто квадратну, і посередині заливка, і по бокам як підносики такі. У вас набагато, звичайно, краще. Ага, це підсвічує. Можна включити його? Ага, такий нічничок. Добре, ну криштали ці, звісно, шикарні. Криштали замітили, що дуже давно. Так. Дуже гарний. Ми із радістю розпочинаємо переговори із усіма потенційними партнерами. Обговорюємо таку можливість з усіма бажаючими з усього світу і з України. Для того, щоб стати нашим партнером, в першу чергу, важливе бажання. Разом із партнером ми розробляємо маркетингову стратегію відповідно до регіону, в якому він знаходиться. Надаємо всю інформаційну підтримку з нашого боку, також ділимось досвідом. Кожен новий партнер, який долучається до нас, він долучається також і до сім'ї, яка складається із різних партнерів. І вже кожен партнер ділиться своїм досвідом із новим для того, щоб в загальному
бренд розвивався максимально ефективно по всьому світу. Наше партнерство розпочинається не тільки із моменту підписання договору, але і з попередніх багатьох домовленостей. В тому числі партнерство передбачає і навчання, як і керівника нової філії, так і його працівників. Головна героїня заходить. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Олена. Дуже приємно, ви говорите на українській. Чудово? Прошу? На українській говорите? Так. Чи вам Так треба, що чи ні? ми будемо підписувати навіть кожен листок. Поїхали. Легко. Лив, бачите, що щаслива. Таке ніби тебе карту так радуватися. Дуже радий, що ми Я розпочинаємо. насправді не на цей, не на камеру, насправді так. Це буде. І все буде гаразд. І у нас, і у вас. Твоєю стороною, і ми будемо робити все, щоб довести те, що наш продукт достойний світового ринку і взагалі США, і щоб всі твої клієнти були задоволені якістю, красотою, термінами і сервісом. Ну, будемо над цим разом працювати як команда. Роми, Ігора, Петів, Дякую. всіх хлопців Дякую. тут. Дякую. Дуже дякую. Взаємно. Так. І я впевнена, що ваші продажі будуть подвійні. Я дуже хотіла представляти саме українську марку, тому що я знаю, що появилося багато посередників, але на мій погляд, Кочут – це найкращий бренд на сьогоднішній день такого типу маркету в світі. А наші наступні кроки, я вже зв'язалася з дизайнером, який буде розробляти шоурум в Нью-Джерсі. Ми зараз знаходимося в стадії пошуку приміщення, замовлення товарів. Сьогодні буде повне узгодження всіх найменувань, які будуть в наявності в США. Тому як тільки ми все узгодимо, це все появиться в скорому часі в інтернеті, інстаграмі і тому подібне. Шоурум вже буде через декілька місяців в Нью-Джерсі. Тому всім, хто проживає на території США, дуже рекомендую приїхати і подивитися, воно цього варте.